Вот и хесеньку. А вот и неправильно ножницы держишь. Чека, ножницы не так держишь. Да. Нет, другую руку. Ты... Так. Вот. А все не так держи, держи. А все вот так. Подвиса. Вот так. Ну, вручніше. Я теж. Головне. Ну, покажи, яка ти умничка. Умничка. Ще там до серединки аж доріж. До серединки доріж. А я все подивився. А я все подивився. А що у нас? Бери. Ой, молодець. Потихеньку, потихеньку по лінії. Пальчик собі не удріж. Далі крутиме. Крутиме по лінії гарненько. А ти ж вирізала? Все? Да ти тобі ще є, ну? Біжиш? Ну, молодець.